У період розпалу Холодної війни, у 1983 році, американська компанія McDonnell Douglas, одна з найбільших авіакорпорацій у світі, мала у своєму арсеналі контракти на виробництво сотень літаків F-15 Eagle та F-18 Hornet, ракет Harpoon та Tomahawk, а також чималу частку цивільної авіації з популярними лайнерами DC-9 та DC-10. Однак у той самий 1983 рік став початком подій, які врешті-решт зруйнували легендарну компанію і привели до її поглинання через 13 років завзятим конкурентом Boeing. В цей період Пентагон вирішив розробити новий літак в рамках програми Advanced Tactical Aircraft, який мав замінити застарілий А-6 Intruder. Основними вимогами до нового літака були використання революційної технології стелс, що забезпечувала глибоке проникнення у повітряний простір противника, атаку високоточними боєприпасами та значний бойовий радіус дії. Також була обов'язкова умова – літак мав бути придатний для експлуатації з палуби авіаносця. McDonnell Douglas разом з General Dynamics подавали заявку на розробку такого літака, а їхнім конкурентом стали Northrop Grumman, які на той момент об'єдналися з ВОД. У 1984 році були підписані контракти. Навіть перший стелс-літак F-117 Nighthawk від Lockheed здійснив свій перший політ у 1981 році. Таким чином, до завершення розробки конкурентоспроможного концепту дійшла лише McDonnell Douglas, а конкуренти практично вийшли з гонки. Тому 13 січня 1988 року автоматично було обрано переможцем літак, який отримав назву А-12 Avenger 2. У цьому ж році програму піддали ревізії, яка завершилася у жовтні, але програму перенесли на 1992 рік з планом замовити для 14 авіаносців 280 літаків А-12 по 20 на кожний. Однак, проект вже розпався разом із розпадом тодішнього Совєтського Союзу, проти якого він був націлений. 7 січня 1991 року, незважаючи на позицію командування Військово-морських сил США, тодішній міністр оборони Дік Чейні закрив програму Advanced Tactical Aircraft через порушення контрактних зобов'язань. На момент закриття витрати на розробку вже сягнули 5 мільярдів доларів, а затримка графіку складала 18 місяців. Ціна серійного А-12 Avenger оцінювалась у 96 мільйонів доларів, що зараз, з урахуванням інфляції, становить 234 мільйони доларів. Не дивлячись на те, що це не було так критично, рішення Діка Чейні було обґрунтоване тим, що ревізія проекту не визначила остаточну вартість програми і не встановила, коли А-12 Avenger стане реальним бойовим літаком, оскільки жодного літака не було побудовано, і прототип в небо так ніколи не піднявся. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!